Спортивний комплекс на 2 басейни. У Нікополі такий заклад будують уперше. За словами підрядника, роботи завершили на 90%. Місцеві вже чекають відкриття. На заняття готові записатися і Марія з донечкою. Ми вже купили купальні костюми, вже збираємося з дитином плавати. Да, вона мені дуже любить воду. І як би, особливо в зимній період, коли нікуди не поїхати, я вважаю, що це дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що це буде доступно всім нашим горожанам. Комплекс зводять неподалік центрального парку. Спортивний об'єкт розділили на 2 частини. В адміністративній облаштують роздягальні, душові та тренерські, а в іншій працюватимуть басейни для дорослих і дітей. Ніколи в Нікополі не було такого критого басейну, а саме родзинка цього басейну – це 2 чаші для дорослих та дітей. Для школярів міста Нікополя зробимо уроки плавання, і будуть деякі в нас ще соціальні проєкти для нікопольців. Нині у приміщенні розпочали внутрішнє оздоблення. Кладуть кахлі, проводку, шпаклюють стіни. Загалом працює понад 70 будівельників. Тривають роботи по влаштуванню теплогенераторної. Це встановлення 2 водогрійних котлів на опалення і на гаряче водопостачання. Також невздовзі буде розпочато монтаж теплових насосів, які теж вплинуть на енергозберігаючі властивості цього об'єкту. У комплексі вже змонтували енергоефективний фасад, встановили вікна та великі вітражі. А навколо будівлі вкладають тротуарну плитку, після висадять дерева. Спортивний комплекс, який побудований майже на пустирі, яскрава будівля, сучасне буде обладнання, 2 басейни на 25 на 12 метрів, один для дорослих, інший для дітей, енергозберігаючі технології, зручності для людей з інвалідністю. Басейни розраховані на 100 відвідувачів, а поряд встановлять трибуни на 50 глядачів. Роботи планують завершити до 2022 року.